Ремонт лівого крила амбулаторії номер 3, починаючи з вересня, проходить без зупинок. Будівельники працюють за графіком. Хід виконання робіт періодично інспектують, вчергове сьогодні. Бачимо, що роботи виконуються дуже якісно, бачимо, що будівельні матеріали також дуже якісні. І я впевнена, що коли ми вже наприкінці року закінчимо цей проєкт, то ми з вами побачимо повноцінну амбулаторію номер 3, яка буде повністю відремонтована за самими новітніми сучасними технологіями. Ця амбулаторія за день приймає пацієнтів більше, ніж інші медустанови громади. Тут обслуговуються близько 16 тисяч осіб. Для них і сімейних лікарів, кількість яких планують збільшити на 2 фахівців, створюють якісні умови. Вузькі спеціалісти працювати в амбулаторії більше не будуть. Ця територія стане окремою зоною сімейної медицини. Здесь будут современные кабинеты для семейных врачей, также лаборатория, прививочный кабинет для ковид-вакцинации, конференц-зал. Вот здесь, где вы стоите, планируется детская площадка. Ліве крило витримають у тому ж стилі, що і праве. Обіцяють до кінця року впоратися з виконанням всіх робіт за проектом реконструкції. І це при тому, що підряднику приходиться працювати в умовах житлового будинку. Мы бы смогли быстрее, но то, как нас ограничивает жилое здание, то, что здесь находятся люди. И суббота-воскресенье также людям и нужно отдохнуть, здесь не без этого. Залишилось виконати фінальне оздоблення кожного з приміщень. Повна вартість реконструкції лівого крила амбулаторії номер 3 – 2,5 мільйони гривень. Ці кошти Центр первинної медико-санітарної допомоги заробив, маючи дієвий договір з НСЗУ. Керівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги настільки раціонально використовує кошти НСЗУ, співробітники, лікарі, медсестри, в них достойна заробітна плата, вони працюють в ковіді, вони премійовані, але настільки раціонально використовуються кошти, що ще й залишається на розвиток. Проект, за яким проходить реконструкція, передбачає ремонтні роботи всередині будівлі, а місто зараз закінчує проект реконструкції вхідної групи. Будет проектом предусмотрено устройство закрытого тамбура в виде шлюза с пандусом вновь построенным. Тамбур будет закрыт, сделан из стеклопластика, может быть алюминиевый. Сейчас идет просчет проекта. Ориентировочно это будет 1 300 000 – 1,5 миллиона. Заплановані також роботи з утеплення фасаду і благоустрій прилеглої території, але це робитимуть на початку наступного року.